Уявімо, що ви і ваші друзі одного дня вирішите змінити ваше місто або навіть країну і заплануєте балотуватися до міської ради, обласної ради чи до парламенту. Бажання – це дуже добре, але потрібно і ще дещо. Уявімо, що команда у вас є бачення того, що вам не подобається, що саме ви хочете змінити і яким чином. Це фактично ваша програма. Але є одна дрібненька проблема. Про вас знають ваші друзі, фактично ваша команда політична і ваша мама. І проблема полягає в тому, що з такою впізнаваністю навряд чи вдасться провести навіть маленьку фракцію до місцевої ради. Для того, щоб про вас дізналися якомога більше людей, вам потрібно вести виборчу кампанію, а на це потрібні значні кошти. Про те, звідки ці кошти беруться, де їх можна брати, і поговоримо сьогодні. Мене звати Ігор Фещенко, я аналітик з партійних фінансів громадського руху «Чесно». Почнімо. Світовий тренд полягає в тому, що виборчі кампанії дорожчають, політика дорожчає. Це треба прийняти як факт і підготуватися до цього. І грошей потрібно справді багато. Роз'їхатись по країні, зібрати підписи – потрібні гроші. Зареєструвати партію в Мін'юсті – кілька сот тисяч гривень. Зареєструвати виборчий список в міську раду – до кількох мільйонів. Зареєструвати кандидата в міські голови – ще може бути кілька мільйонів. Зареєструвати виборчий список в обласну раду – і ще кілька мільйонів. І це лише початок. Потім йде друкована агітація, газети, палатки, агітатори, зовнішня реклама, радіореклама і так далі. Або реклама в соцмережах, як зараз досить широко її використовують. Ви можете зробити кампанію свою значно дешевшою і ходити від дверей до дверей, агітуючи людей, але вам все одно потрібно буде людям щось вручати в руки, для того, щоб вони могли про вас дізнатися детальніше і про вашу програму. Тому на це все одно треба буде витрачати кошти. І, як бачите, кошти немалі. Ж виникає закономірне питання – а де в біса брати стільки грошей? Перше, на що ви подивитесь, це на власні кишені, власний гаманець, збереження, і почнете думати, чи не вкласти би вам власні гроші у цю справу, і очевидно, що ви в якусь частину з них і вкладете. Так зробив, наприклад, Петро Порошенко, який свою президентську кампанію вклав майже 600 мільйонів гривень. До слова, і Володимир Зеленський вклав кампанію 11 мільйонів і 600 тисяч гривень. Однак припустімо, що такі суми для вас є досить обтяжливі, особливо в випадку, коли ці гроші просто віддаються і вони жодним чином вам не повернуться. Ви, очевидно, будете звертатися до своїх рідних і близьких. Це в теорії має бути перше там, джерело коштів для вас і вашої виборчої кампанії. Але цих грошей теж буде недостатньо. І як щодо звичайних громадян, які вас не знають, але, ймовірно, готові підтримати вас і вашу політичну платформу? Чи готові вони дати вам гроші? І тут ми переходимо до досить таких сумних новин і статистики. Соціологічні дослідження, зокрема, Дем-ініціатив імені Ілька Кучерєва, показують, що в середньому, в залежності від року, 10% опитаних декларують бажання профінансувати партію за умови, якщо вони їй довіряють. Інше опитування Дем-ініціатив показує, що 9% громадян коли-небудь мали досвід фінансування політичної партії. І якщо конвертувати ці відсотки в кількість виборців, мова йде принаймні про кілька мільйонів громадян, які декларують, що вони або готові, або вже навіть колись фінансували політичну партію. Однак, якщо повернутися до точних даних і перевірити фінансову звітність політичних партій, що ми і зробили, ми з'ясуємо, що політичні партії по факту за останні 2 роки профінансували 20 тисяч людей. Цифра достатньо велика, однак, якщо порахувати, це всього 0,07 від загальної кількості виборців в Україні. Ще інакше, це один виборець із 1500 виборців фінансує політичні партії. І це досить мало, якщо порівнювати із розвиненими західними демократіями, де фандрейзинг досить поширений. Більше того,
На мою думку, більшість цих донорів із 20 тисяч, вони є фейковими. Опосередкованим доказом цього є середній обсяг внеску, середній розмір внеску на політичну партію, і це 5 тисяч доларів. Розуміємо, що за нинішнього стану економіки і за сучасного розміру доходу громадян 5 тисяч доларів – це забагато і неправдоподібно. Тому можемо констатувати, що дуже мало людей по факту фінансують політичні партії, хоча і декларують такий намір. Здавалося б, на цій інформації можна змиритися і розходитись. Люди не фінансують партії, крапка. Однак по факту є одразу кілька але. Отже, в чому ж полягає суть такої розбіжності між тим, що люди нібито хочуть фінансувати партії, з іншого боку не фінансують? Це можна пояснити недовірою до партій. З іншого боку, це можна пояснити низьким рівнем доходу, зарплат і пенсій громадян. Однак ці чинники ми сьогодні відставимо за дужки. Поговоримо про кілька інших аспектів. Один із них – це те, а як же можна перерахувати партії гроші. І тут досить цікава схема. Ще донедавна, для того, щоб перерахувати партії гроші, вам потрібно було знайти її реквізити, що дуже нелегко, знайти і роздрукувати спеціальну заяву, підписати її, взяти гроші, ваші документи, ідентифікаційний код, фізично відвідати банк або поштове відділення, правильно заповнити реквізити, пояснити банкіру, що це за заява, можливо, він нас її візьме, можливо, не візьме, і тільки так ви перерахуєте кошти. На щастя, цей бар'єр знято. За ініціативи депутатів від «Голосу» і «Батьківщини» цю процедуру значно спростили, і тепер гроші можна перераховувати без будь-яких заяв і з телефону. Очевидно, який це має вплив. Ну, уявімо, що ви хочете перерахувати партії 200 гривень, і заради цього ви навряд чи будете шукати якусь заяву і йти до банку. Але вам значно легше буде і значно більше шансів, що партія отримає ці гроші, якщо це можна буде перерахунок зробити із телефону. Але є дещо важливіше за процедуру здійснення внеску. Йдеться про страх просити гроші. І цей страх у політичних партій, він дуже поширений. Спробуйте пригадати, чи ви за останній рік, коли було дві виборчі кампанії, бачили хоча б одне, а бажано кілька оголошень, прохань з тим, щоб профінансувати ту чи іншу партію або того чи іншого кандидата. Їх фактично не було. В чому полягає проблема? І партії, і кандидати, вони вважають, що зібрати внески від громадян – це марна справа, ніхто цих грошей давати не буде. І інший бік цієї справи, багато партій вважає, що невиправдано великі зусилля будуть витрачені у фандрейзингову кампанію, і на це піде більше ресурсів, ніж по факту партія з цієї кампанії отримає. Очевидно, є приклади, коли окремі, майже завжди маленькі партії або окремі кандидати збирають гроші і просять їх. Але якщо ми подивимося на цю історію ширше і візьмемо, наприклад, «Слугу народу» чи опозиційну платформу «За життя», які здобули найкращий результат на останніх виборах, якщо ми зайдемо до них на їхні партійні сайти, ми побачимо, що там немає навіть реквізитів. Тобто не те, що немає прохання профінансувати, навіть якщо ви самі вмотивовані профінансувати когось, ви не знайдете, куди ці кошти слати. Виникає закономірне питання, чи дадуть вам гроші, якщо ви цих грошей не просите. Насамкінець, хороша новина. Хороша новина полягає в тому, що в сфері політичного фандрейзингу в Україні все настільки погано, що будь-яка ваша спроба фандрейзити, вона апріорі приречена на успіх. Успіх як в сенсі отримання певного досвіду, так і в сенсі ймовірного отримання достатньої кількості ресурсів на виборчу кампанію. Вже невдовзі, менше як за півроку, нас чекають місцеві вибори, і вже саме зараз час задуматись про те, в кого і як ви будете шукати гроші на свою виборчу кампанію. Просіть, плануйте, відкривайте рахунки, балотуйтеся, не бійтеся, все вийде. За фінансуванням виборчих кампаній, політичних партій і про контроль за цим фінансуванням ми будемо говорити ще багато, тому підписуйтесь на наш канал, Instagram, Facebook, TikTok і на все решта. Будемо спілкуватися. На все добре.